нас пов'язує з Кривим Рогом давня і дуже тепла історія. Я буду відвертим. Антитіла – київська команда, і перший раз, коли ми їхали в Кривий Ріг, а це було досить давно, у нас було таке суб'єктивне, певне стереотипне сприйняття, що Кривий Ріг – це індустріальне місто. Кривий Ріг – це місто, в якому, очевидно, акценти ставляться не на творчість, музику, а на якісь речі, скажімо, більш приземлені до землі, металургія, гірниче видобування, ще якісь, тобто точні науки. Тобто ми очікували побачити абсолютно індустріальне місто, в якому, між прочим, можливо, і слухають музику, а можливо, ще й українську. Але це було дійсно відкриття і величезне враження, наскільки Кривий Ріг – музичне місто, наскільки джаз розвинений, наскільки є любов у людей до музики, до творчості, наскільки талановиті люди. І ці талановиті люди є в Києві, і не лише в Києві, серед музики, наприклад, ті ж самі Brunettes Shoot Blondes, я завжди розказую, я з ними знайомий, Антитіла з ними знайомі. Дуже талановиті хлопці, які грають абсолютно європейську музику, що ти, якщо не знатимеш, що вони з Кривого Рогу, ніколи не скажеш, що вони криворожани. Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone. Тому, коли ми перший раз приїхали в Кривий Ріг, звичайно, ми були приємно здивовані рівнем культури, рівнем бажання і жаги людей до сучасної цікавої музики, в тому числі до гурту «Антитіла». І так якось повелося, що скільки разів ми не приїжджали в Кривий Ріг, завжди ми збирали багато своїх прихильників. Спочатку це були сотні людей, а потім і тисячі вже людей. А в якийсь момент, 2 роки тому, може трошки більше, склад гурту «Антитіла» поповнився, він трошки змінився і поповнився 2 учасниками колективу, гітарист і бас-гітарист, вже невід'ємна частина нашої команди, прекрасні люди, прекрасні хлопці, наші друзі. І вони з Інгульця. Це Михайло Черко і це Дмитро Жолудь. І тому, коли ми сьогодні їхали в Кривий Ріг, для них це прямо от сакральне щось. От приїхати до своїх, заспівати. Ми спеціально зробили репетицію, хлопці настояли, що не маємо права, тут прийде піврайону на нас дивитись. Для них це гордість, що вони грають в «Антитілах». Для нас дуже так само гордість і дуже приємно, що такі талановиті хлопці з Кривого Рогу. Тому пів гурту «Антитіла», можна сказати, 2 із 5. Криворожани, тому ну більше я нічого не буду розказувати про те, що значить для нас місто Кривий Ріг. У нас з Кривим Рогом такі асоціації смішні. Просто коли ми виступали, коли я тільки попав в состав «Антитіла», ну був перший концерт в Кривому Рогі, і Тарас виходить на сцену, була така лірична пісня. Тарас дає такі умні слова про любов, таке душевне. А тут із зала: «Димон, давай!» Ну, это было так смешно, и мы всегда, когда приезжаем в Кривий Рог, говорят: ну что, Димон, сегодня тоже будут кричать, типа, ну так прикалываемся. «Антитіла» частково криворізьке. Ну, бачиш, він там частково на скільки, як це виходить, в процентному співдовженні? 2 із 5 із Кривого Рогу. Чи розглядали, коли робили графік стадіонного туру Кривий Ріг, якості одного з міст, куди можете приїхати? Розглядали, але з об'єктивних причин. Ми розуміли, що поки що цього разу не потрібно. Тому що стадіонний тур – це не лише про момент зустрічі артиста і людей, які слухають його музики. Це багато ще інших логістичних питань, і в тому числі комерційна складова, фінансова складова. Якщо, наприклад, брати стадіон в Кривому Розі, у нас були досить великі сумніви стосовно, чи зможемо ми зібрати, наприклад, 5 тисяч людей для того, щоб покрити хоча б всі витрати, пов'язані з організацією туру, а вони, коли це стадіон, дуже великий. От. І ми цього разу відчули, що поки що ризикувати не потрібно, але я надіюся, що наступного разу, коли ми розширимо географію стадіонного туру, ми обов'язково приїдемо у Кривий Ріг з концертом. Принаймні, я звертаюся до криворожан. Покажіть, дайте відчути, що ви готові, і ми з першим покликом приїдемо до вас на стадіон. Думаю, що сьогодні, зокрема, дадуть знати про це. Скажімо так, коли приїжджаєте до Кривого Рогу, ти минулого разу казав, що бачите тільки готель, палац, там, Дміс.
і все. Так. Цього разу також нічого не встигли, так? Так само, нічого не встигли. Ми приїхали на саундчек, побачили парк біля стадіону. Щось трошки встигли ще побачити. Зайшли в кафе, пообідали там же поруч і приїхали до вас на інтерв'ю. Далі у нас пару годин перерви, ми відпочинемо трохи, бо їхали цілу ніч в дорозі. І знову ж таки ввечері назад додому. Нам грозиться вже давно Дмитро Жолик показати, що таке інгок, всі ці масштаби і цю всю глобальну велику махіну, але щоб це зробити, потрібно спеціально приїхати, витратити на це пару днів. У нас їх, на жаль, немає. Ну, це добре, напевно, все ж таки. Це добре для нашої команди, враховуючи те, що ми в розвитку, ми рухаємося вперед. Я можу сказати, впевнено зараз, що ми затребувана команда. У нас постійно є запити на концерти, постійно багато роботи. І новий етап розвитку – це стадіонний тур, про який ми трошки сказали. Наскільки це складно було організувати? Коли ви зрозуміли, що ви готові? Те, що ми готові, ми зрозуміли 2 роки тому. Я трошки перефразую, це не було те, що ми прям відчули, що ми готові і там з легкістю вступили на цей шлях. Ми просто в якийсь момент, коли ми проїхали тур у 2017 році з новим альбомом «Сонце» і зібрали тисячні зали майже по всій країні, солдаути, ми зрозуміли, що наступний крок, якщо рухатись вперед і розвиватись, він може бути лише один. Виходити під відкрите небо і робити стадіонний тур. Або ми йдемо на стадіони, або ми впираємося в якусь планку свою і все, і починаємо рухатися вниз. І тому ми зібрали докупи всі думки, зібралися силами і прийняли рішення починати стадіонний тур, готуватися до стадіонного туру. В цьому контексті ми записали новий альбом, почали писати новий альбом. І, власне, якщо ви помітили, якщо і не помітили, я вам зараз на цьому акцентую, що більшість пісень в новому альбомі, вони звучать досить епічно. Тобто вони написані спеціально для такого масштабу, як стадіон, да, і щоб воно все дихало масштабом, шириною, якимось великими об'ємами в музиці, в кліпах. От, і, власне, це робилося спеціально, тому що у нас на носі і на кону, і в наших мріях був стадіонний тур. І все, і от ми відважилися. Я скажу, що це дуже великий об'єм роботи. Не лише творчої, а й організаційної. І той досвід, який має, і той об'єм роботи, який провів Сергій Вусик спільно з організаторами стадіонного туру, Оленою Дубовицькою, він величезний. І наступний тур, мабуть, буде вже легше, тому що ми вперше проходили все це самі, самостійно. Тобто ми кожен етап організації стадіонного туру, ми знаємо, як це, тому що ми фактично самі все це робимо. Ти кажеш, наступний крок – це буде знову стадіонний тур, тільки тобто ви не будете робити крок назад до більш таких немасштабних концертів? Тут є дилема. Я поясню, чому. Якби нам, звичайно, зручніше було б зробити певну паузу та, і поїхати там через рік в стадіонний тур, але не 5 місць, наприклад, 8 чи 10. Але дуже багато просять із тих міст, в які ми не приїжджаємо, привезти новий альбом наживо. І тут 2 варіанти. Або ми взагалі не приїжджаємо, або ми можемо приїхати взимку і зібрати там тисячні зали в якихось там районних центрах, в обласних центрах, де немає можливості провести стадіонний тур, і навряд чи вона появиться найближчим часом. І от ми думаємо, що робити і як бути. Можливо, це буде великий зимовий тур по всім тим містам, де не було стадіонів в рамках цього туру. Можливо, ми зробимо паузу і поїдемо знову через рік влітку, але розширимо географію стадіонів вже більше. Побачимо, все ще потрібно обдумати гарненько. Трошки сказали про Hello, про альбом. Наскільки він складний був, наскільки тривала робота була саме з написання, оформлення, аранжування? Сама робота інтенсивно тривала десь півроку останніх. А ідеї і певні сингли виникали буквально з кінця, буквально з моменту того, як ми представили альбом «Сонце», приїхали з ним тур, і тільки ми завершили цей тур, ми вже почали працювати над новим матеріалом. Багато пісень не потрапило до нового альбому, але вони написані. Багато демо
демо-версії пісень не потрапило, тобто ті, які могли би стати піснями. Можна сказати, що наприклад, альбом містить 10 пісень, а для того, щоб обрати ці 10, було написано 20. От і цей весь процес тривав протягом 2 років з моменту фіналу туру «Сонце» в Києві 25 травня він був, до речі. І, до речі, дуже символічно, в Києві у нас був фінал туру «Сонце» 25 травня на вертолітній площадці. Під дощиком. Так, трошки під дощиком. А цього разу, 25 травня, ми починаємо наш тур «Hello», але вже у Львові з Львів-арени. І пісня ми починаємо саме для старту концерту. Ти сказав, що 20 пісень написано, 10 увійшло до альбому. Ті 10, які ще не оприлюднені, вони надалі будуть в інших альбомах, так? Ні. Чи просто у шухляді? Можливо, взагалі ніде не будуть оприлюднені. Ми до цього ставимося досить просто. У нас є певний консиліум всередині групи, є певні люди, з якими ми радимося, і до відчуття, і аналізу, яких ми дослуховуємось, і коли ми видаємо зародиш майбутньої пісні, якусь демо-версію з якоюсь мелодією, з якимись словами, ми досить часто ставимо її послухати нашим близьким, тим людям, яким ми довіряємо, професіоналам. І якщо там думки багатьох людей співпадають, що ця пісня, можливо, не варта для того, щоб робити на неї якийсь акцент, ми її відставляємо. Бували такі випадки, що ми відставляли, потім поверталися, щось змінювали, і пісня оживала по-новому. Але, як правило, якщо пісня з першого разу, і ніхто за неї не вчепився, ніхто не тримається за неї і не відстоює, таке часто буває. Буває так, що ми її відкладаємо. Тобі заходить вона просто, ти чіпляєшся, а інші кажуть, ні, взагалі ні. Буває. От, наприклад, так сталося з однією з композицій з нового альбому. Вона, звичайно, видозмінилась, але... Ця пісня «Буде син», тобто мелодія вокалу на цю пісню була написана ще роки 4 тому. Але вона лежала і чекала свій час. Потім так сталося, що вона стала, потрапила у серіал «Школа» в одній інтерпретації. А потім далі ми вирішили спільно все-таки дати їй життя, переробити трошки аранжування, зробити текст, який би імпонував нам. А у нас в команді із 5 людей 4 вже мають дітей. Я хочу стати тим, від кого буде син. Я хочу стати тим, я хочу стати тим. Наймолодший Діма, здається, так, без дитини ще? Да, от він бездітний, да, водовозив, але він працює над цим. І от, власне, так появилась пісня «Буде син», це така чоловіча пісня від така мужська, свідомого такого вже з мізками, з головою на плечах чоловіка. Оце, власне, є пісня про нас. Тобто такі історії бувають, коли пісня трошки має відлежатися, а потім вона. Але це, скоріше, виключення. Як правило, якщо пісня в альбом не потрапляє, то потік свідомості видає постійно щось нове, і воно йде вперед, іде, і те, що не отримало своїх шансів на життя, воно десь губиться і з часом забувається. З тих пісень, що увійшли до нового альбому, яка просто топ для тебе? Тому що для мене, наприклад, це «Ми починаємо», «Стендап» і, звісно, «Hello». Ну, от, власне, «Hello» однозначно. Це дуже сильна композиція. І, зважаючи на свій драматизм, вона не набирає такого широкого розповсюдження в засобах медіа, на радіо, десь на телевізорах. Тому що там ми співаємо про певні речі, які болять. І вона досить... така сумна енергетика в неї. Але з точки зору мистецької цінності, то це, мабуть, одна з найважливіших пісень взагалі у нашій творчості. І ми над нею працювали досить довго. І текст писався декілька разів новий, і відео обирався, цей сюжет на відео обирався так само непросто. І сама стратегія подачі цієї пісні, вона була продумана ще 2 роки тому, коли ми робили спойлери пісні «Там, де ми є» в офішал відео, потім ми зробили спойлер цієї
пісні і частинки майбутнього кліпу в пісні «Ловим момент». І потім завершили цю трилогію якби кліпом на пісню «Hello», який вийшов нещодавно. Тобто це я до чого веду, що своїми діями, да, в публічній площині ми якби вказуємо на те, що ця пісня є знакова, фундаментальна для гурту. І тому ми назвали альбом цієї пісні, тому ми назвали тур. Але мені завжди важко казати, яка там пісня мені найбільше подобається, тому що вони всі як рідні діти. Ти їх робиш, випускаєш світ і ніколи не знаєш, яка пісня, як себе поведе, як вона буде відреагована людьми. Тому ми стараємося увагу гідно приділяти всім композиціям, і над кожною композицією кропітливо працюємо. Ну, «Hello» — це найбільш така довгоочікувана, капризна, складна дитина. Так. Ти сказав, що декілька кліпів, ну і це логічно, були пов'язані з сюжетною лінією. Це завершення, третя саме сага така, більше не буде пов'язана з сюжетною робітою? Ну, в принципі, цей сюжет можна продовжити, тому що у нас в кінці кліпу паросток проростає. Ми можемо чисто теоретично зняти відео, можливо, навіть якусь короткометражку про те, яким буде життя майбутнього. Яким ми його бачимо, яким би ми хотіли його бачити після того, як все зруйноване і люди почали будувати щось нове. Але тут вже речі дуже фундаментальні, мабуть, треба вивчати праці футуристів, щоб не помилитися в деталях. Тому що ти, коли починаєш співати про майбутнє, з ним треба бути дуже обережним, тому що багато людей дуже сприймають все серйозно. Якщо ти у кліпі показуєш там місто майбутнього, то до тебе приколупається, чому там саме так, а не так, а чому це відбувається таким чином, а мало би бути таким. Але, в принципі, пісню «Hello» і кліп «Hello» можна було би продовжити далі якимось черговим відео. Але у нас станеться найближчим часом трошки інша історія. Ми представимо пісню «Переспів», наш кавер на пісню в симфонії гурту «Clean Bandit». І там буде так само дуже красиве відео, яскраве, але воно буде фанове. Тобто це буде просто хороша, красива картинка, хороша емоція, гарні якісь кадри, кольорові, яскраві. Там цікаве буде, так? Да. Там не буде сюжету, і вона буде йти окремим таким, окремим слотом. По сьогоднішньому вечору що представити, чим порадуєте, потішити криволіжців? Ну, у нас сьогодні є можливість зіграти десь годину, годину 20. Тобто ми зіграємо пісні з нового альбому, обов'язково. Зіграємо пісні з попередньої платівки «Сонце». І, як зазвичай, класіка «Бери своє, буду вуду» ті пісні, які... Постараємося. І спеціально для Кривого Рогу, по замовленню криворожан, зіграємо «Смотри в мене в упор». Ми цю пісню граємо тепер досить рідко, сьогодні вона прозвучить. А коли ви останнє виконували «Шанхай»? Не знаю, вже років 6 тому. Ця пісня якось не прижилася в групі. Да. Як не казали жолудь, як родичі будуть добиратися після концерту на інгулеці? А це проблема, так? Да? Ну, от я не знаю, я так розумію, що їм вже по барабану, як головне прорватися сюди до сцени, а там вже хоч трава не рости. Ну, так, очевидно, на таксі, мабуть, я думаю. Гривень 700. Гривень 700? Ого. Це ж фактично інше місто. Так. Давно я слышал, что пускают какие-то автобусы, но обычно друг, брат, сват подвезут, не пропадем. Тем более, ну уже поздновато. Я хочу побажати всім криворожанам плекати тут не лише індустріальну місць країни, а й творчу еліту. У вас це виходить вдало, тому робіть це і надалі. Будьте здоровими, щасливими, народжуйте дітей, слухайте хорошу музику, досягайте успіхів на роботі і попри все залишайтеся людьми. Ми вас любимо і обов'язково приїдемо ще. Ваші антитіла. Тримайтеся.